Украина выдержала испытания. Украинский народ показал, что может объединиться перед лицом агрессора. Об этом президент Украины заявил в Кропивницком. Там Петр Порошенко открыл после ремонта детскую областную больницу. Работы продолжались 3 года. На ремонт и новую медаппаратуру потратили более 200 миллионов гривен из бюджетов разных уровней. Петр Порошенко вручил главному врачу сертификат на современную ультразвуковую систему диагностики. Кілька назад нас можуть як спровоковане Росією відновлення гарячої фази війни, так і, на жаль, дії політики популістів, які, дестабілізуючи ситуацію всередині країни, здатні звести на нівець всі наші зусилля. Вони ладні змарнувати все те, що люди вистраждали протягом останніх років, а вони все робили для того, щоб криками зрада, все кінець, все пропало, деморалізувати українців. Їм це не вдалося.